Плавання – це одне з найважливіших методів оздоровлення дітей і дорослих. Навичка плавання – це життєво необхідний навик, такий, що може врятувати при кризисній якійсь ситуації на воді. Особливо, коли з дітьми виходять діти відпочивати на море, на річку, на озера. Вони мають бути спокійні, що з їхньою дитиною нічого не станеться в воді. Тому дитина має вміти плавати і бажано добре плавати. За 2 роки, проаналізувавши, як в сучасних умовах можна розвивати плавання, ми прийшли до висновку, що потрібно створювати спортивний клуб плавання. Для того, щоб можна було долучити зацікавлених осіб, спонсорів фізичних осіб, спонсорів фірм і так далі, тому подібні, які б могли вкладати гроші в розвиток плавання у нас в місті. Клуб би отримував кошти, ці кошти він оплачує вартість оренди води, і тоді батькам залишається тільки оплатити роботу тренерів. Це значно здешевлює для батьків заняття їх дітей плаванням. Особливо тих дітей, які є талановиті і яким потрібно більше плавати. Не тричі на тиждень, а вже практично і двічі на день тренуватися. Арифметика дуже проста, що вона не буде посильною для батьків. Як на сьогоднішній день одне заняття коштувало 50 гривень одна година, то заплатити 100 гривень уже в день і 500-600 гривень в тиждень – це мало хто із батьків є спроможним. Тому ми створили клуб і шукаємо інтенсивно спонсорів, які змогли би зняти з сімей, з дітей, з їх батьків навантаження оплати оренди басейну. І спонсори, які змогли би профінансувати і інвентар для тренувань, і поїздки для змагань. Ну, міроприємств багато, але це все питання майбутнього, коли буде достатній результат, щоб про нього говорити. На сьогоднішній день ми знаходимося на початковому рівні розвитку. Ми всього-навсього місяць працюємо як клуб. От, але вже маємо певні досягнення. Діти минулу суботу приймали участь в змаганнях в Києві. Столичне гран-прі, яке організувала Ліга дитячого плавання України. Досить представницькі змагання були. Діти отримали колосальний досвід самої поїздки. І в той же час вони отримали найбільший досвід змагань. Вони побачили, як їхні ровесники, навіть молодші від них, можуть плавати і плавати швидко. Ну, повезло і в тому, що наші діти були не останніми, а навіть були і чемпіони. У нас дівчинка Рогач Настя, вона стала 2-кратною чемпіонкою і 2-ші була 3-ю на своїх дисциплінах. Хлопчик був чемпіоном і срібним призером і бронзовим повністю весь комплект отримав по плаванню в своїх дисциплінах. І ще одна дівчинка теж стала чемпіонкою, це Яночко Свєта. І Яночко Маша, сестра її молодша, вона стала бронзовим призером цих змагань. Сьогодні спілкувався з президентом федерації, він сказав, що у нас там декілька є рекордсменів ліги по своїй віковій групі. Це приємно, що ми не зовсім з нуля почали, що у нас є, уже зразу є талановиті діти.